Колись жінка, яка біжить марафон, вважалася божевільною. Так само, як жінка, що боксує або змагається у хіджабі. Але, як показав час, будь-які упередження щодо можливостей жінки неправдиві. Жінки можуть все. Компанія Nike випустила міні-фільм про спортсменок, які здолали бар'єри та переписали історію. У ролику знялися гімнастка Симона Байлз, фристайлерка Клоя Кім, фехтувальниця Ібтіхай Мухаммад та тенісистка Серена Вільямс. У компанії зазначають, що відео розповідає про жінок, які надихають цілі покоління йти за своїми мріями. Кожна мрія дається разом із силами, необхідними для її здійснення.